Микола Ткач. Ніч відійшла, перекотився дзвін. Ніч відійшла, перекотився дзвін над споконвічно гордою землею, і запалало полум'ям живим любові слово, зацвіла лілея, всміхнулася до ранку молодого і спородила диво неземне. Я знав, ти є, лиш тільки довго-довго ждання боліло й мучило мене, а ти була лілеєю з озерця, що всенький світ осяяла в ту мить. Любов – це рана у глибинах серця, яка болить, народжує й болить. Переможного миру вам!